І до новин спортивних. У Вінниці вперше пройшли змагання з дріфтингу. Це новий вид спорту, який останнього часу набуває все більшої популярності. Дріфтинг в перекладі з англійської означає «дрейв» чи «занос». Гонщики демонструють свої вміння водити на межі. У Калинівці, де проходили змагання, 14 найкращих автопілотів з різних регіонів України виборювали кубок Вінницького міського голови. За дійством спостерігали і наші кореспонденти, тож їм слово. Таких машин на вулицях міста не побачиш. Вони спеціально адаптовані для дріфтингу. Це один з екстремальних автомобільних видів спорту. Його специфіка полягає у тому, що учасник повинен на повороті на максимально високій швидкості спровокувати занос і при цьому направити автомобіль по чітко зазначеній траєкторії. Вінниця побачить в дії дріфтинг. Красивий вид спорту, якого ще не бачила. Змагання з дріфтингу уже давно стали популярними на Україні. Переважно їх проводять у столиці. У Вінниці ж вони пройшли вперше. Аби показати свою майстерність, сюди з'їхались 14 автопілотів з Києва, Одеси, Херсона та Харкова. Усі учасники є асами цієї справи. Учасники взагалі виросли в цьому році. Дуже сильно виросли. Уже приємно подивитися. Люди стали більш організованими, управляємими. От уровень їх пілотування вже доходить до того, що їх вже становиться складно оцінювати, тому що дуже близькі друг до другу, дуже рівні сили, автомобілі потягнуті вже друг до другу. Тобто вже такого явного преимущества нету, як було раніше. Одесит Олександр Гринчук – неодноразовий переможець змагань з дріфту. У його колекції – до 10 кубків за перші місця. Спочатку для нього це було лише хобі, та близько року назад він вирішив зробити його справою свого життя. Роки 4 назад я би не повірив, якби мені сказали, що це дійсно може стати основним заняттям, але це перший рік, коли в український дріфтинг прийшли крупні міжнародні компанії, і вони готові спонсорувати пілотів. На Калинівському аеродромі зібралось чимало людей. Присутні могли не тільки споглядати яскраве дійство, а й самі взяти у ньому участь. Усіх охочих катали з вітерцем, а ті, хто не наважився на дріфт, відчули екстрім на своєму глядацькому місці. Мені дуже подобається, особливо подобаються машини. А як вони маневрують? Теж подобається. Особливо, коли починають дріфтувати і дим йде. Ребята хорошо. Владіють автомобілем, хорошо управляють. Зрелищно. Отлично. Не було ще ні один год такого. Іменно перший год, іменно стільки народу, стільки машин красивих. Не страшно. Море удовольствия, море кайфа, мурашки по кожі саме в початку були. Дуже прикольно. Змагались учасники за кубок міського голови. Вінницька влада охоче підтримала проведення цього заходу. Я думаю, що це буде достойний переможець. І зважаючи на представництво, я дивився, які автомобілі представлені, я думаю, що це дійсно буде заслужена перемога і по класу автомобіля, і по класу саме спортсмена. Перше і третє місця зайняли кияни, відповідно, Олексій Головня та Андрій Говоров. А друге місце і приз глядацьких симпатій повіз до Одеси Олександр Гринчук.